Це Остап Дроздов. Доброго вечора вам, журналіст. Остапе, ну, я так розумію, ви чули, про що ми говоримо? Не чув. Так. Я зараз якраз приїздять автобуси у Нові Санжари, начебто розблокували, але оця істерія, яка останні два дні відбувається в Україні, як ви її охарактеризуєте? Через що воно? Я не чув, що тут говорили присутні до мене, можливо, я буду повторюватися. Я тут бачу дві складові. Звичайно, мене також пече певний сором за якусь абсолютно неадекватну, істеричну, нездорову, неосвічену поведінку наших людей, хоча я їх можу зрозуміти, про це я скажу. Власне, про це і скажу. Тому що, розумієте, коли влада говорить, що в неї ситуація з коронавірусом під контролем, це означає, що треба всім панікувати. Тому що наші люди прекрасно знають, що наша влада все робить через одно місце, не кажу яке. І всі прекрасно розуміють, що ця вся істерика була не через нелюбов до ближнього, не через те, що всі хочуть в крематорії спалити будь-яку інфіковану людину і там викинути геть. Це була, власне, ну, якби оцінка на, ну, якби на непрофесійність, дилетантськість, аматорськість нашої влади, про що кожен громадянин, який ну, хоч трошки розуміє, живе в цій країні, прекрасно розуміє. Тому я можу розуміти оці історичні моменти, які я не поділяю, але я їх внутрішньо розумію. Тому що коли 3 лютого були прийняті так звані там план проти епідеміологічних якісь там заходів, а сьогодні яке вже 20-те, та? Ну, тобто і що? Виявляється, всі ми розуміємо, що в нашій країні немає жодної лікарні, яка може собі дати раду з таким збудником. Більше того, вони їх пропонують поселяти, розумієте, в санаторії. А я коли слово чую санаторій, для мене санаторій – це, знаєте, свіже повітря, це хвоя, це алейки, це такі старі совєтські шухляди, знаєте, в яких пахне яблуком згнившим. Оце санаторій. Яка може бути там, який може бути сучасний, модерний карантин в наших радянських розвалених санаторіях? Люди це ж розуміють. І тому я можу зрозуміти цю паніку саме через призму на абсолютної недовіри до дій влади, яка вже розписалася в своїй, повторюю, абсолютній непрофесійності і невмінні, ну, якби так, грамотно діяти. Тому в мене десь така позиція. Але це не списує, я хочу це сказати, не списує якусь таку, вибачте за відвертість, але якусь таку дикунську нотку в цій всій історії. Тому що, ну, умовно кажучи, коли сьогодні там мій колега розказує, що коли дізналися наші люди в винниках, що не буде тих того заїзду, то, знаєте, поставили руку на серце і почали співати гімн України. Це треба бути повним ідіотом, щоб пов'язати винники. Чекайте, винники, коронавірус і гімн України, як ми відборонили свій. Тобто ця каша в голові, де все от накручено, вона мене дійсно дратує. Я розумію, що ми є дуже зіпсута країна в частині екстрасенси, топова програма. Екстрасенси шукають казав людей. Інтерв'ю, що всі, екстрасенси допомагають, ну, злочини розкривати. Всі люди, розумієте, спочатку піде до церкви, поб'є поклони, а потім знімають вроки і ходять, розумієте, катати яйця до ворожок. І всі великі християни богобоязні. Тому оця подвійна мораль, така якась дикунськість, знаєте, коли вакцинації – це зло, коли треба лікувати всіх, хто не такий. Оця дикунська, середньовічна, неосвічена нотка, вона все одно присутня, і, на превеликий жаль, вона тут проявилася. Давайте подивимося синхрон Володимира Зеленського. Він у 2019 році, коли виступав перед батьками Героїв Небесної Сотні, що він говорив про розслідування цих справ? Будемо відверті. Для вшанування пам'яті кожного загиблого музею дійсно недостатньо. І, звичайно, нам потрібні реальні результати розслідування справ Майдану. Родини загиблих та все суспільство мають обов'язково отримати відповіді, а винні обов'язково отримати покарання. Тому було б дуже гарно, щоб ми 20 лютого вже з якимось результатом. Ну, там, не знаю, чи добре було чути, президент сказав, до 20 лютого було би добре вийти з якимось результатами. Ми маємо 20 лютого сьогодні. Остап Дроздов. Боже, ну, бачите, я постійно борюся з своїми власними емоціями. Ви правильно говорите, що треба раціо якби вирівнювати емоції, але без емоцій, перепрошую, не можу. Навіть якщо я кажу, що емоційно, це щиро.
Дивіться, я на всю цю історію дивлюся лише з одної призми. Війна і все те, що є після Майдану, 6 років, це відлік. Це достатній час, щоб просто в проекції, в динаміці подивитися на самих себе. Бо, власне, для того ми є люди розумні, а не просто люди. Ось мені все опирається в одне питання. Я завжди боюся судити по собі і по своєму оточенню. Я боюся, що ми є заручниками свого внутрішнього такого вузького бачення. Ми дивимося на людей, які є нашими однодумцями, які, ну, начебто, на наш погляд, є притомними. І думаємо, що це от всі. Так само Майдан думав, що це вся Україна така. А виявляється, що Майдан – це була, знаєте, така купка якісної меншості серед повного болота ще тоді. Болота, якому, в принципі, було все одно, яке просто вичікувало. Та хто з них переможе? І це зараз продовжується. І в мене одне питання є, і воно дуже емоційне. Мене цікавить, от просто хто є ці люди? От хто є цей народ? Наш народ? Чи він хоче мати українське майбутнє, чи малоросійське? Ось і все. І коли я вийшов за межі свого комфорту, за межі своїх ілюзій про власну правоту, і подивився на свою країну трошки по-інакшому, в глибинці, то ви знаєте, я прозрів. І воно мене найбільше зараз болить. Тому що мені здається, що сучасний стан українського народу, суспільства загалом, є найдеградованіший за всі роки державотворення, за всі ці 28 років. Так низько, в принципі, суспільство ще не падало, навіть маючи такі загрози. І тому в мене тут є обнадійлива річ. Розумієте, я так, знову ж таки, більше як письменник скажу, що для мене все оце жижа, яка просто придивляється, хто кого переможе, навіть в україно-російській війні, не для мене просто є жале. Воно тому є жале, що воно і ніяке. А модерну історію, справжню історію своєї країни пишуть 5-7, можна навіть і менше, 3%. І це є та стріла, яка завжди легко проходить через жиле. Я ніколи би не боявся кількісної переваги ідіотів, тому що вони є жиле. Треба просто бути стрілою. І цю стрілу свою треба спрямовувати, і я мушу це сказати, на внутрішнього колаборанта. Тому що ми опинилися на 6-7 році війни в ситуації, коли вже не лише зовнішній фронт є, і ми розуміємо, що ворог Путін. У нас є внутрішній колаборант, це є проросійська людина, проросійський громадянин України, який сидить тихонько в глибинці, обвішаний синьо-жовтою державою і захищений тими людьми, які їх там захищають, і смердить, і накликає Путін. І чекає, коли нарешті вернеться совок по совок, коли нарешті їм повернуть оту ностальгію за всім тим перехідним, червоним, радянським і так далі. І тому оцей внутрішній колаборант, перепрошую, це є зараз, мені здається, навіть основніший виклик. Тому що дуже часто для мене взагалі, оцих людей, які на передовій, я там не був, я там не є, я не маю морального права це говорити, я завжди це кажу. Але я також не виговорю. Вони вже, що розумієте, у них теж виникають запитання. О, заради чого? Чи вартує країна, яка міняється на гірше? Хоч одного життя. І це насправді дуже сильні питання. Це питання, які б'ють, власне, в цю емоцію. І тут, мені здається, якщо кожна людина, яка хоче жити в країні не пост Януковича, не Зеленського і не другої синьо-жовтої Росії, покращеної, з гастролями, з театрами руськими, з тим вічним руським телебаченням, з усім вторинним російським, такому продовженні апендексі Росії під назвою «Україна». От цим людям треба просто самим собі сказати, що от робота по нейтралізації внутрішнього ворога зараз є головною. Тому що він є причиною війни. Не було би проросійського чоловіка в Україні, не поліз би сюди Путін. Тому що дядя Путін, я завжди це кажу, приходить по проросійську душу. І тому оце завдання, оце останнє, що скажу, вибачте, що може так це пафосно. Оце завдання основне зараз для громадянина України полягає в чому? Аби все ж таки робити зусилля по подоланню своєї тої внутрішньої, в'яжучої такої проросійськості, яка просто сидить і сидить. От якщо цих зусиль не буде, то, перепрошую, тоді ми опинимося просто, я скажу так, в умовах повного реваншу, який ми вже не зможемо відвернути. Я нікого не лякаю,
Але мені здається, що зараз у цей час ікс. От ще трошки, і цей Рубікон перейде. І мій заклик, власне, є до тих притомних не боятися бути стрілою, навіть якщо це є в контексті меншості. Стрілою, яка не зав'язне в цьому живе. А знову ж таки, це метафори. Так, це метафори, але дійсно, в нас оцей внутрішнє болото, яке просто хоче перебути історичний час, це є наш основний зараз ворог. І, ну, принаймні для мене. Зі мною ви можете не погоджуватися, я навіть для себе саме так все трактую.